дальше идет Козырь, идет Вика. Филе миньон приготовить очень сложно, Вик. Свинину можно либо переготовить, она станет очень жесткой, либо сделать ее сырой. Я удовлетворена твоим блюдом, твоим результатом. Мне нравится это блюдо. У этого блюда есть некоторые вопросы. Даже вот если говорить о презентации, ты могла бы действовать более аккуратно. Мне бы хотелось более ровные надрезы. Хотя мясо приготовлено неплохо. Спасибо. Я не здивуюся, Сашко, якщо твоя основна страва вийшла так само кращою за копію, як і в інших учасників. Дійсно, тісто в равіолі правильно зварене, гарбуз ніжний, а горошок усе вдало відтіняє. Вам обом я хочу сказати, що ви майже нічим не відрізняєтесь від своїх попередників. Їхні основні страви вийшли кращими за ті, що треба було копіювати. Та все ж одному з вас це вдалося краще. Віка. Это было так счастливо, как будто наша команда победила, и я ела. Всю свою душу последнюю, которая у меня осталась, я в это блюдо пухнула. И вот тебе результат. София и Настя. Настю, з якими труднощами тобі довелося зіткнутися? Я подбігала к Дані, щоб спросити, як готувати, або подивитися, але він мені нічого не об'язняв і продукти некоторые даже прятав. Що? І тут Настя просто зайшла. Вона говорить, я не давала, що я не давав їй рецепт. Ну да, я не давала, у мене время не було. Ну коли, я у тебе продукти прятав, ти чого, детка? То ти хоча б щось побачила? Чи взагалі все робила інтуїтивно? Ні, я все-таки бачила у Дані. Я бачила, він робить такий типу фарш ножом із креветок. Я, звісно, не зрозуміла, для чого, але пішла і зробила те ж саме. Добре, розпочнемо з твого основного. Качка вийшла рожевою, хоча хотілося б ще світлішого відтінку. За присмаком вона майже така сама, як у нас. Морквяне пюре приємне. Курячі серця цікаво замариновані. Що ж до страви копії... То рісотто. Чуть-чуть... пересолена. Ти закохалась? Я? Як ви могли подумати? Ні. Да-да-да. Кульку ти недостатньо просмажила. Та й її форма не ідеальна. Креветки погано зачищені. Це не твій рівень. Спасибо большое.
Итак, мне нравится, что тесто зеленое, как у нас в оригинале. В общем, презентация неплохая. Не хватает специй у грибов. Хотя вкус приятный. Спасибо. София, вот я наблюдаю за твоими блюдами, когда ты в чем-то уверена, и ты готовишь, опираясь на свои знания, ты знаешь, что ты делаешь, ты уверена в себе, у тебя получается полноценное красивое блюдо. Когда ты сомневаешься в себе, ты готовишь вот нечто такое. Очень маленький кусочек утки, его здесь практически сложно различить на этой большой тарелке. Очень мало шпината, соуса, несколько капель, которые невозможно попробовать. И эти оладушки, они настолько жирные, вот их можно сложно назвать блинчиками, панкейками. Спасибо. В итоге я до конца надеялась, что мне все-таки дадут белый, я поднимусь на балкон и хоть чуть-чуть там постою. Por favor. Будь ласка, підходьте до нас. Нас вызывают шестером. Мы такие выходим и говорят, ну что ж. Готувати ви вмієте, а от спілкуватися поки що ні. І один з вас робить це найгірше. Тут у мене 5 білих фартухів. Давайте подивимось на імена. Настя. Лапа моя. Саша Діаманштейн. Олександр. Антон і в нас залишився лише один фартух. І залишився один єдиний білий фартух. І я розумію, що це або Даня, або я. І я просто починаю плакати. Починаю плакати з мислями про те, що реально я сьогодні не змогла зробити 2 ідеальних блюда, навіть одне ідеальне я не змогла зробити. Я рыдаю, у меня уже глаза полностью в слезах, у меня уже все размазано, но все, что я увидела, это как директор перевернул фартук, и там было написано... Ну, я просто, не знаю, кричать, хлопать, вот так вот слезы вытирать, улыбаться. Мне там Настя что-то говорит, Сонечка, молодец. Там. А я не понимала, что я-то уже в проекте. И в тот же момент я понимала, что а Даня-то сегодня уходит. Por favor. Будь ласка, змініть ваші чорні фартухи на білі. Там уже торт какой-то, банкет заказали. Я не знаю, мы настолько были рады, то, что остались все наши друзья, кроме Киви. Ха! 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 Так тебе и надо. Я просто впадаю в отчаяние. Я понимаю, что все плохо. Он даже плакать не может, понимаешь? Балкон, por favor, va. А
Отру Даниль. Ну що ж, Даня? Ти стоїш тут один, тому що на нас чекає окрема розмова. Ой, сінсера. Щоразу, коли учасник назавжди полишає цю кухню, це означає, що він приготував найгіршу страву. Сьогодні ситуація значно складніша. Ти впорався з кулінарною частиною завдання. Твої страви на рівні з іншими. Але ти не захотів допомагати колегам. Річ в тім, що ми чекаємо від вас не тільки кулінарного росту, а й розвитку особистості, характеру. Ви маєте усвідомлювати, яким має бути кухар. Як чинити в складних конфліктних ситуаціях під час роботи в ресторані. Ви – взірець для тих дітей, які мріють присвятити себе кулінарії. Запам'ятай наші слова. Адже сьогодні ти лишається лише завдяки своєму кулінарному хисту. А поведінку сьогоднішню добре обдумай. Сьогодні ти залишайся на проєкті. І тут я просто, я такий, Хоч я стояла і ридала в сльозах, але в голові це просто був такий просто взрив. Що, ніхто не входить? Ви що, судді? Ну ви що? Я навіть не знаю, як культурно висказатись на нього мілкому паразиту, який подлості всім робить. Даєте другий шанс. За що за його очки просто? Ні, дорогуша, це мастер-шеф. Ти мав вилетіти за те, що ти не вмієш готувати. Я не буду його обнімати. Ніхто ненавидить Даню. Я в том числе. Просто, я даже подходить к нему не хотела, потому что это сволочь, ему лишь бы кому-нибудь навредить. Зефирка! Она отдает ему белый фартук, и он одевает его на себя. И я стою. Начинаю реветь. Почему жизнь такая несправедливая? Почему ему дали шанс такой? Он мерзкий, он наглый. И теперь мы знаем, против кого голосовать. Я теперь его ненавижу. Ненавижу я его. Это же из-за него ушел мой друг. Ваня Затворный. Почему? Силий. Зі всіх конкурсах, зі всіх всьому я буду сливати Києву і буду старатись так, щоб його звідси вигнали. Все. А ти що ридаєш? Києві на наступній неділі не виживе, тому що це не так, я думаю, ну просто його реально вже, він всіх бесить, і його хочуть сливати. Все. Наші маленькі кулінари дуже стараються, щоб вам понравилось. Обязательно подпишитесь на наш канал и не пропустите ни минутки этих невероятных эмоций.